Великдень – це родинне свято, але попри це все, що це є родинне свято, ми не повинні забувати про ближнього свого. Турбота про іншого, взаємодопомога – це ті речі, які сьогодні потрібні кожному. З ініціативи директора підприємства «Агропроцес» Івана Карачки сьогодні ми з такою допомогою, з таким великоднім кошком приїхали до тих людей, які реально цього потребують. Дякую, щиро вам дякую. Будьте здорові. І тим дякую, що нам допомагають, дуже допомагають. Дякую. Хто тут не був, реально, я би радив просто приїхати хоча б один раз, подивитися на тих людей, подивитися їм у вічі, тому що ніхто не знає, хто з нас в яку життєву обставину попаде. Тому дуже важливо підтримувати ближнього напередодні такого великого свята. Компанія «Агропроцерес», яку заснував народний депутат діючий Іван Чайківський, вже традиційно з року в рік перед великодніми святами, це один із соціальних наших проєктів, ми надаємо такі пасхальні кошики, це всім одиноким, перестарілим, малозабезпеченим людям. Шить святе письмо, як я сьогодні говорю, такий страсний тиждень, такі перед великодні свята, бути милосердними, бути добрими, любити ближнього. Я вважаю, що це кожний святий обов'язок кожного громадянина, і кожного керівника, то просто кожної людини десь Тернопільщини і України в цілому. Сьогодні ми роздали 80 наборів, а загалом команда Івана Чайківського «За майбутнє» сьогодні по цілій області 2850 наборів сьогодні роз'їхалися по будинкам. І хочу також побажати вам миру, любові, Божого благословення на кожному кроці, в кожній хвилині, вам і вашій всій родині. Дякую. Нехай Матінка Божа візьме вас під свій покров, випросить свого сина Ісуса ласки для вас. І вам теж здоровечко і тримайтеся. Веселих свят. Це вже не перший візит пана Володимира до Карітасу. Той, хто робить добро для свого ближнього, він частинку себе, перш за все, залишає в тій особі, який допоміг. Не чим тільки допоміг, але десь частинку себе, бо людина з приємністю згадує за ту особу, яка їй щось спричинилася. Через ці пасхальні дари ми принесли воскресіння для багатьох потребуючих людей. Тому нехай Господь всіх благословить.